Друзі, всім привіт! Я спеціально біля дошки, бо я хочу вам дещо пояснити. Мій спосіб викладання польської мови, він є якісний і він 100% дасть вам результат. В мене є всі ті курси, які записані для самостійного навчання, але я бачу, що нам всім бракує мотивації. Тобто нам треба надзирателя, людину, яка буде стояти над нами і казати, ти маєш конкретно то-то, то-то зробити, має бути контроль процесу. Що, який я зробила висновок, спілкуючись з людьми і бачачи ваш підхід до вивчення мови, так як і кожної іншої. Тому дивіться, якщо ви би ходили в мовну школу або вживу з репетитором займалися, ви би займалися два рази в тиждень, мінімум, по годині. Репетитор бере 150 гривень за годину. Це живий репетитор, бере такі гроші. Два рази в тиждень, це виходить 300 гривень. 300 гривень вам виходить в тиждень. В місяць помножити на 4 тижні, то виходить 1200 гривень. Так? 1200 гривень. Тепер, щоб мову вивчити хоча б на такому усвідомленому розмовному рівні, треба мінімум 4 місяці. Тепер дивіться, 1200 множити на 4 місяці. Скільки в нас виходить? 2400, 4800, так? Гривень, дивіться, це є перший початковий рівень. Мій курс коштує 2500. Дешевше. В мовній школі вам буде та сума, увійдеться, напевно, 8 тисяч. Якщо ви візьмете курси Єшко, там вони розраховані на 20 місяців, хоча є на 10 і 350 гривень в місяць. Тобто помножте 350 на 10 місяців, це 3500, в мене 2500. Тобто що це означає? І ще не знати, чи у вас буде результат, так? Що пропоную я? Відповідно до того, що у вас немає грошей, та, проблема з оплатою. Контроль процесу. Як? Навчання відбувається 2,5 місяці. Чіткий термін? Чіткий. Ми маємо поставити конкретну ціль і йти до неї. 2,5 місяці триває навчання. Отже, 2,5 місяці. Ви будете мати по 2 уроки, відеоуроки щотижня, доступ, так, і раз в тиждень, в суботу або в неділю, або в якийсь конкретний день, я проводжу спільний прямий ефір, де ви можете мені задавати запитання будь-якого типу, які стосуються, власне, вивчення матеріалу за моїми відеоуроками. І, аби вам ту суму було оплатити легше, тобто оплата буде помісячно, тобто 1000 гривень один місяць, 1000 гривень наступний і ще 2 тижні 500 гривень, так? Тобто, ви, наприклад, оплатили за весь місяць, ви знаєте, що ви оплатили і ви повинні це вчити, бо це ваші гроші. Для вас це є мотивація, так? І ви проходите, ви отримуєте щотижня доступ тільки до 2 уроків, проходите їх, коли там собі організовуєте час, і раз в тиждень ми зустрічаємося, де ви мені ставите запитання. Якщо хтось захоче розмовні заняття, так, потренувати, тоді ми домовляємося окремо. Але для всіх людей, які захочуть такий спосіб вивчення, буде ось така система. Наступного тижня знову ви отримаєте доступ до 2 уроків, наступного ще до 2 і наступного ще до 2. Тобто 8 уроків виходить в місяць. Наступний місяць знову 8 уроків, це 16. І ще 2 тижні, там вже будуть вони менші, якраз буде всіх 20 уроків, які я захурую. Але в одному уроці може бути декілька відео, по 40 хвилин, по 10 хвилин, в залежності від об'єму інформації. Тобто, ви вже тут дивитесь, та, чи ви встигаєте, чи не встигаєте. Ви контролюєте самий процес. Ви можете переглядати ті всі уроки, коли вам зручно, розумієте? Коли вам зручно, в будь-який час дня і ночі. Якщо ви працюєте в Польщі з 9 до 6, з 9 до 8 години, та, і вам немає часу, ви не мусите підлаштовуватись під репетитора, ви не мусите бігати до мовних шкіл, тратити свій час. Зараз вся інформація є в відео. Світ до того йде. Як колись люди боялися занять по скайпу, бігали до мовних шкіл, так зараз люди бояться
занять в відеоуроках і не розумію, що вони дійсно ефективні. Ну, це ще залежить від відеоуроку, від подачі інформації. Я говорю за свої відеоуроки. Якщо я вже маю стільки відгуків, я вам скину посилання, і люди за 3 тижні говорять, пишуть твори і вчуться читати, вибачте, я буду говорити, що мої уроки дають 100% результату за умови вашої сумлінної праці. І це при тому, що люди вчили без мене. Я їм просто продала весь курс за 2500, вони його купили і самі вчили. Раніше він коштував 1000, та зараз я вже підняла ціни, тому що я побачила якість моєї інформації. Якщо вам не підходить такий тип, ви хочете тратити гроші, ще 100 років вчити ту мову, там 3 роки, 5 років, як вам там захочеться, це є ваш вибір. Але якщо є такі люди, які змотивовані, але все-таки вам бракує такого контролю, та, тоді цей варіант для вас. Якщо ви взагалі хочете вивчити самостійно, тоді платите 2500, я вам даю весь курс, і ви його вчите самостійно. Вам не потрібно, щоб я скинула по 2 уроки і так далі. Ви самі керуєте своїм часом і тим, як ви вчите. Розумієте? Я вам це все говорю чисто так, від щирого серця. Ви бачили, як я говорила на Ютубі, та я можу мовити вкуєння по-польську, і я вім, я знам цей язик, так? Я учила ще того язика через 5 років, і я не доценям того, що я знам, що я можу поділитися своїм відзом, так? Я мислю, що кожен знає язик польський на такому поживі, як знам го я, але та ці люди, як ви, навіть не вмію ані читати, ані писати по-польську, я вже не мовлю о мовленні. Хтось з вас так само боїся мовити по-польську, бо просто боїся. Він мовить, що я хочу піти до психолога, щоб психолог зі мною попрацював і щось зі мною зробив. Але просто треба не бачити. Я зараз учуся язика англійського, я ще учу язика німецького. Я розумію, що я вже втеді ще розвіям, вже втеді мій мозк іначе діла, так? І я хочу ділитися тим відзом з іншими людьми, так? І єжелі ви єстеще хентні до подієнча науки зі мною, то сердечно запрашам на такі курси язикові, які помогом вам врешті навчитися того язика. Один раз, але якостьово, єжелі ви шукати щось такого дуже вартостівого, а не просто «день добрий, до відзення, я знам язик польський», так не діла. Я пропоную в такий спосіб учити язика, вже Вуня йде, моя цюречка плаче. Я пропоную в такий спосіб учити язика, щоб то було один раз. На тим дякую дуже за увагу, мушу лечити, бо вона вже плаче і хоче спати. То власне хотіла вам повідати. Честь, па-па!